Мене зараз видно. От ёлки-палки, все равно трансляция пропала. Добре, дякую. Ну, порядок. Так, видно мене, так? Смачного, дівчата. О, чудово, чудово. Зараз ми проберемося в наметове містечко. Тут люди сидять на решітках, гріються. Знизу тепле повітря дме. Так, зараз ми в самому серці наметового містечка. Тут ви бачите харчоблок. Де люди харчуються. Так, йдемо шукати якусь жилу палатку. Бажано з людьми, щоб вони нам розповіли, як вони тут існують. А також відповіли на їх, на ваші запитання. Ось ви бачите, наметове містечко розділене по областям. Тут знаходиться Хмельницька область, зараз хлопців запитаємо. Хлопці, скажіть, будь ласка, спільна ТВ, ми ведемо на трансляцію. Люди дуже хочуть побачити, як люди живуть в наметовому містечку, саме от всередині. Ви могли б мені хтось показати, щоб я сам нікуди не... Зараз ми зайдемо в один із наметів, подивимось побут майданців. Там заливають зараз топливо, паливо. Одну хвилинку, вона видає валянки людям, хочеться, тому, щоб... що є наші люди, які стоять на прохідній, вони змерзли, ну і ми видаємо валянки. Будь ласка, мені валянки теж знадобились. Тут в нас. Будь ласка, заходьте. Даємо теплу обувь. А, тут саме люди переодягаються. Так, так. І живуть. Теплу, ось, ви бачите. На жаль, погано видно, а світло немало. Так, давайте туди. Ну все, він просто оставить сумку, ми пішли. От даємо одягання. Зараз нам підсвітять. О! Дайте, будь ласка. Ось ви бачите такі імпровізовані ліжка, на яких люди ночують. Скажіть, а тут так одне ліжко стоїть? Скільки людей в такій палатці може, палатці? Якщо чергуватися, то може бути 10 чоловік до самого.